Добрый день. Неправильно я кажу. Добрый день. Добрый день, шановні люди. Ну а сьогоднішній лозунг у так званої кампанії під вибори називається «Доколі». Доколі. Сьогоднішній лозунг «Доколі». Кожний пікет під новим лозунгом. Сьогодні «Доколі». Ми знаходимося насупроть поліклініки, яка будується вже шмат років, і теж питання «Доколі». Так само мені поступила інформація, що педагогів виганяють голосувати недотерміново. Тоже питання, доколі будемо брехати людям, доколі наші слуги. Я вам привезу обов'язково лопату, коли треба. Я в своєму районі почистив, коли вашого під'їзду ви повинні почистити. Люди всі чекають, що прийде нехто і почистить їм сніг. Люди чекають ще одного цара. Заместо того, як бути самим царом на своєму працовному місці, на своїй праці, я не думаю, що прийде Костюк-Жуковський або Синельников Кирил і зробить їм щастя. Костюк-Жуковський, Синельников Кирил і всі незалежні, нормальні люди єдине, що можуть прибрати бюрократичні препони, розогнати халуйов і злодіїв і зробити нормальні умови, як це зробили у Польщі, у Чехії, в Німеччині. Ось це він може, але почистити сніг біля двора, біля своєї машини повинен кожен громадянин. І потім почнеться, ви захочете собі иметь свою справу, и Костюк-Жуковский вам даст такую можливість. И почнется одрождение Беларуси, коли кожен буде господаром на своем месте, а не слухать брехливе телебачення, яке вот зараз здимає перший городський канал. Потім вони покажуть, що я тут хуліганів. Але сьогоднішній пікет доколі нам буде брехати ББТ, доколі нам будуть брехати чиновники, доколі Олександр Ігорович буде казати нам обіцянки-цацанки, а дурню щастя, кажуть у народі. Розтлумачу, в 10-му годі він обіцяв 1000 євро. В 10-му годі, що? 1000 євро буде середній заробок. Потім зайшов до другої суми. Сьогодні вже опустився до $500 кожному. І головне, він не виконав. Так от питання, доколі будуть чиновники брехати? Доколі будуть пріоритети держави ні діти, ні садочки, ні школи, ні поліклініки для людей, а резиденції, льодові палаци і поликлиники для чиновников. Доколе в облвкалкамі нашли грошей, сколько там сейчас скажу, несколько миллионов долларов, чтобы сделать ремонт. А на поликлинику, яка вже амаль 10 років будується, нема грошей. Доколе? Тому сьогоднішній лозунг «Доколе». Кожен розуміє по-своєму. Доколе? До якого колі? А може доколе це доколе? Кожен розуміє по-своєму цей лозунг, але він актуальний. На выборы я вас не закликаю. Ваше право ходить, не ходить, голосовать, не голосовать. Особисто я сегодня могу сказать одно. Мой назиральник на выборчем участку номер 35 зафиксовал за 4 дни огульная сумма по 4 участках, огульная колькость людей, які пришли. И то, что записала комиссия, розница у 200 человек. Откуда взялись лишние 200 человек, никто не ведает. Чоловік з виборчого участка нікуди не виходив. Це диви нашої виборчої системи. Тому я вас закликаю вирішати самим, нікого не слухати. Ходити на вибори, не ходити. Особисто я лічу, що виборів нема. У людей їх украли давно, ще в 96-му годі. Як відмінили практично діяння нормальної Конституції. Тому питання доколі залежить від вас. Питання це буде або потребування. Хопіть уже жити доколі. Мы сегодня повинны быть господарами своего дома, своего района, своей краины. Потому что чиновники, наши слуги, але они уявили себе господарами и почали нами керовать. И я правду кажу, зайдите в облвиканкам и поглядите, який ремонт у слуг, и зайдите в школу, поликлинику, дитячий садок, и поглядите, який там. Я сомневаюсь, что те, хто працює в облвиканкамі, складали свої гроші на ремонт. І он там несколько мільйонів доларів. А кожен з нас ведає, що на дитячі садки, школи кидаємо гроші, ми скидаємося. І то цих дитячих садків і школ у нашому районі нема практично, все перегружено. Тому сьогоднішній лозунг «Доколі». До якого колі ви рішайте самі. Зараз годинку постоїмо до горла болить. От вибори до рибори, кандидати. Доколі. До якого колі ніхто не ведає.
Ну, кожен здогадається сам. Доколі. Ой-ой-ой-ой. Доколі. Оно видать чи не видать? З того боку дунуть. Сьогоднішній пікет ми проводимо під лозунгом «Доколі». Доколі, доколі. До якого колі? Ведайте самі, ось мой агітаційний. А то я що я? Плакат мой. Головний лозунг: Беларусь — это не публичный дом. Двигая мебель, меняя зависимый персонал, проблемы не решаются. Что? Все, кожен вирішає сам. Коли вам кажуть, іди голосуй, ви скажіть тому, я сама вирішу, бо я чоловік. І я не бидло, мене на вибори нечего гнати. А лепей запишите, коли вони це вам кажуть. І викиньте в сеть інтернет, від любого чоловіка можна. Коли чиновник каже наставнику, там, директор школи, щоб сьогодні всі пішли проголосували. Ви це запишите, викладете в сетку інтернет, а самі вирішайте сам. Можете ходити, можете не ходити. Справа добровольная. Большинство людей, по моїх особистих подліках, не йдуть на вибори. І правильно роблять, бо я лічу їх нема. Я кандидат Костюк-Жуковский, мне даже соромно как-то называть это слово, что я кандидат. Я ведаю, что нема тут выборов. А чему я пошел, как бы тут ось сьогодні виступить. І підняти це питання, доколі нам будуть дурить голову ці чиновники, які по сутності есть наші слуги, а насамреч вони господа. Доколі? Доколі? До якого колі? От цікаво. Ну, це не зовсім Дмитр так. Люди насамреч усприймають по-другому, і вони усприймають сьогодні правду. І вони усприймають правду про вибори, що їх нема. Більша частка людей ведає, наш народ не дурний. Просто їм ця безісходність надокучила. І страх, який посіяли чиновники. Ось. Так, веду прямий стрим. Ось, БТ. Я його перекладаю. Брехливе телебачення. БТ, так добре називається БТ. Ну, написано перші городські. Ну, вони для мене як китайці, я вже казав, ну один твар. Потому що вони все брешуть. Відкриваєш любой канал белорусский, там життя, як у раю. Открываешь холодильник, там мышь повесилась. Да, конечно, брехливе телебачення. Ось. Доколі ми будемо слухати брехливе телебачення, доколі будуть розказувати сказки. Доколі я не буду цю поліклініку. Куди ділися гроші? Чому ремонт у КГБ, у виконкомі, у гарвиконкомі гроші є, а добудувати поліклініку нема? Потому что я вам потлумачу, люди, потому что у них своя поликлиника. Чиновников побудовали свою поликлинику за 180 тысяч, 180 миллионов, да, 180 миллионов евро. Или я строчно сбрахал? Нет, 180 миллионов евро нашли чиновникам, а вам добудовать нема грошей. Потому что они уже лічать себе особной кастой. Звыш люди, а мы кто? Мы мураши. Вымрем мы, привезут китайцев. І це є правда. Тому сьогоднішній лозунг, доколі чиновники нам будуть хлусить, розказувати сказку по телевізору об 1000, по 500 і по всіх остатніх. І в опошнім виступі так званий чоловік назвав нас народець попався. Конечно, народець попався, бо ми не народець, а народ. І твої казки вже більше не слухає чиновник так званий. Тому сьогоднішній лозунг доколі. Чи доживем мы до этого момента, доколі, ніхто поки не ведає. Але йде все до того, що будуть зміни. Конечно, вони будуть тяжкі, бо це не 94-й год, коли у нас була економіка нормальна, коли не було долгов. А зараз вельми тяжкі умови. Сьогоднішня влада набралась долгов, як та собака блох. Заводи всі розвалені, всі підприємства. І Білорусь може бути тільки ринком збиту. Тому що це сьогоднішня політика влади. Тому і питання, доколі, до якого колі ви мусите ведати самі? Доколі буде ця поліклініка будуватися? Доколі ми будемо водити своїх дітей у переповнені школи і дитячі садки? Доколі? Вот такие пироги. Наверное, я скончу, бо нема мені не таке лужене горло, як у того, що по 6 годин може говорити. Господар король, привітання, Дмитрий, привітання, Лілія, привітання. Всіх
Всім привітання. Вот Беларусь нормальний лозунг. Мені він вельми подобається. Може я не прав, але мені подобається. Вот. Беларусь не публічний дом. Всіх люблю. Особенно, вот король еще лайки ставить. Коли есть золотый запас, заходь. Без золотого запаса не. Жартую, конечно. Все, добре. Дякую всім.